Продаж на неконкурентних до себе земельної ділянки на сільськогосподарського призначення шляхом викупу загальною площею 0,010, що перебуває в користуванні фізичній особі підприємця Курцевої Наталії Миколаївни на умовах короткострокової оренди земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Виноградна 2А. Мы рассматривали это тоже вопрос на консультативной нараде. В среднем сотка земли получается 26 тысяч гривен за одну сотку земли. И второй вопрос, они рядышком, точно так же Курцев Николаевич. Да, только там сотка 92. Они находятся в одной зональности, оценка идет у них за квадратный метр, одинаково 265 гривен за один квадратный метр. Два вопроса вот у меня. Голосуем, кто за, сразу два вопроса.